Депутати міської ради намагаються поліпшити ситуацію стосовно заборгованості по сплаті за землю у Кременчуці. Для того спільно з представниками Кременчуцької державної податкової інспекції визначають методи роботи з боржниками. Це важливе питання. Сьогодні обговорювали на засіданні постійних депутатських комісій з питань екології, регулювання земельних відносин, містобудування і архітектури та з питань бюджету, фінансів, соціально-економічного розвитку та інвестиційної політики. На сьогоднішній день загальна сума заборгованості по оплаті за землю у Кременчуці становить 16 787 тисяч 900 гривень. Такі дані оголосили представники Кременчуцької державної податкової інспекції. З яких 14 719 тисяч 900 гривень – це орендна плата, 1 609 тисяч 400 гривень – це земельний податок. Борг по юридичним особам складає 14 547 тисяч 100 гривень. Борг фізичних осіб підприємців, наголошую, не громадян, а підприємців, складає 1 782 тисячі 200 гривень. І борг громадян складає 458 тисяч 600 гривень. Виконавчий комітет постійно веде облік сплати за землю. Також за дорученням міського голови Віталія Малецького щомісячно 1-го числа складають список найбільших боржників, які передають у відповідні органи. Міська рада має координувати дії і податкової інспекції по стягненню платежів за земельний податок, вважають депутати. Тому голова депутатської комісії з питань бюджету Олександр Плескун дав доручення спеціалістам податкової інспекції підготувати на наступне засідання детальний звіт стосовно боржників та вживаних заходів. Просив би вас надати нам інформацію, комісія, саме за який період значиться цей борг, за який період 16 мільйонів. Крім того, надати всі відомості про боржникам за 5 років, так ми просили виконком надати за 5 років, дайте нам всіх за 5 років, які у вас, а якщо списувались суми, на підставі чого списувались, які були підстави, які заходи вживалися. Нас виконком дасть дані земельного управління, і будь ласка, ви дайте, які у вас дані. На підготовку усіх документів податківцям знадобиться місяць часу. Тому наступне засідання відбудеться вже у листопаді.